У Дніпропетровську масово гинуть голуби. Мешканці міста та орнітологи б'ють на сполох, адже достовірно невідомо, на що саме хворі птахи та чи загрожує це людям. У ветеринарній службі кажуть, причин для паніки немає. Однак кількість мертвих голубів продовжує зростати. Подробиці далі у сюжеті. Наталя все життя мешкає на проспекті Петровського. Каже, голуби – це окраса району. Однак останні два місяці городяни все частіше бачать мертвих птахів. Вот у нас здесь недалеко находится через дорогу сквер, где гуляют очень много молодых мам с маленькими детьми. Голуби ведут себя неадекватно, то есть сидят нахохлившиеся, полностью никакой реакции, очень много мертвых голубей. Така ситуація спостерігається по всьому місту – у парках, на подвір'ях та дитмайданчиках. Ну, вообще, я заметила, ну, только не в парке, а у себя дома, что они залетают ко мне на балкон. Я бачу больных, але я бачу їх не таких, що вони не можуть злетіти, а таких, прям, які лежать. Ну, бачила пару голубів больних. Фахівці пояснюють, щоб визначити точно, що саме відбувається з птахами, потрібні дорогі і тривалі дослідження. А у Дніпропетровську немає навіть лабораторії, де можна було б виявити, яка інфекція косить пернатих. Голубі – це вид, який найбільш опасен, по-видимому, в городській середі, в якому відношенні. Це птиці, які можуть підбирати, питатися зі свалок. Вони активно, опять же, контактують з людьми, ведуть стальний образ життя і знаходяться в городі в течені всього року. Тобто це вид найбільш ідеальний для розпространення болезні. Вчені встановили, що голуби наймовірніше страждають від вірусу. В результаті вскриття були обнаружені небольші кровоподтеки точечні на печені, на почках, а також на деяких участках пищевода. В принципі, що з нашої точки зору свідчить про наличие либо мікробіальної інфекції, либо вірусної інфекції. У Дніпропетровській санепідслужбі розводять руками, мовляв, поки що не зафіксовано жодного випадку зараження людини від птаха. А отже, ця проблема не в їхній компетенції. У ветеринарній же службі міста запевняють, заяви від людей з проханням обстежити голубів до них не надходили. Служба ветеринарної медицини виїжджала в міста скоплення голубів і в парки міста. Погибших животних не обнаружено. Колекціонери, які розводять голубів, запевняють, захворювання вражає не всіх птахів. Головне – вчасно помітити недугу та почати лікування. Сьогодні в колекції Олега близько 15 видів голубів. Всі вони здорові та доглянуті, адже до кожного пернатого господар має особистий підхід. Зараз, тим більше, багато дуже болезней. Це їх, ну, перечислити, це просто неймовірне кількість. Це і глисти, це і крутячка головою. Я роблю свій раствор. Це лук, чеснок і лимон. Вместе с водкой развожу и добавляю голубям в питье. А чем оно помогает? Профилактика от всех болезней практически. Фахівці запевняють, із приходом холодів рівень захворюваності птахів має зменшитися природним шляхом. А поки застерігають громадян не чіпати руками хворих пернатих і тим більше не лікувати їх самостійно, адже досі достовірно невідомо, чи небезпечний вірус для людей. Христина Венегляускайте, Олександр Пронський, новини 11 каналу.